Доброго дня! Сьогодні я вам розповім про дух шамана. Його звати Нагріб. Він з Маньчжурії родом. Родився 160 років по тому. І десь у віці 77 років він пішов в інший світ. І дуже цікаво, енергія, бачите, аж зашкалює, ну, це справжня енергія воїна. Навіть оце відчуття і деталі одягу, які він продемонстрував, вони дійсно, я думала, що це такий шаман-воїн. І я все ж таки вгадала, тому що, ну, ви знаєте, що в мене інформація була тільки ім'я і тотем. І тотем у нього сніжний барс, бачите, такі очі, як небо. І так він щирився, як справжній захисник енергетичного поля цього шамана. І навкруги енергії просто зашкалювали. Погляд через погляд, через погляд. Якщо я дивлюся в очі цих духів, вони, я розумію, усвідомлюю, що йде контакт з душею, йде така інформація напряму, коли вони показують свій погляд, свої очі, це таке, знаєте, якесь таке дуже дійство, ой, завражуюче, і, ну, для мене воно, я не можу зрозуміти, як воно коїться, яким чином. Ну, от так воно відбувається, дуже цікаво. І в його енергії от ця сила, сила воїна, сила цього справжнього шамана, вона, звичайно, коли направлена на будівництво, на утворення, не на руйнівність, звичайно, вона допомагає людям, як і завжди, тому що шамани, чому їх поважали і рахувалися, чому вони були провідниками своїх народів, там, де вони жили, тому що це була така, розумієте, не тільки от енергія потужна, ні. Це був контакт з Всесвітом, це був контакт повний із стихіями землі, з духами. І ще поза контактом, не тільки контакт, а ще використовування цих енергій, цієї сили, цього ресурсу, цього потенціалу. І коли це все разом, виходить, от такий шаман, який направляє, який радить, який виводить з кризи, який захищає. І лікує не тільки тіло і душу. З дитинства його змучували кошмари, нічні сни. Це теж саме, що чому він страждав, чому шамани страждали, тому що це прямий зв'язок з духами, з потустороннім світом. І саме коли він прийняв свій шлях як шамана, це все, ці муки, вони, звичайно, трансформувалися в прямий контакт, і саме ці духи допомагали йому в роботі. Дуже ефективний він був на гріб в знятті чорної магії, в прокляті, в прокльонах, зняття, очищення родів, нащадків. І ця сила також, він виліковував не тільки людей, а і тварин, очищував простір.
оздоровлював ціле селище. І оцим сніжним барсом вони, це його найперший потужний тотем, вони оберігали як і селища, і оберігали будівлі, це ж не можна, там де люди проживали, так? Захисту кидували. Дуже круто в нього получалося проводити енергії через шаманський барабан. І ефективно він працював із чотирма стихіями землі. Добре. Надіюсь, що ви відчули цю енергію. Можете з нею пропрацювати, як на захист ставити собі. Я б радила дуже гарне знайомство саме через поглядання, такий, коли контакт приходить. І чекаю на ваші відгуки, що ви відчули, що ви бачили, тому що ці роботи, вони є порталом насправді, і проводять енергію, і те, що мені розповідають люди, як вони бачать, що до них приходить, яка інформація, це дійсно вражає. До нових зустрічей! До побачення!